сталкер, блядь. Ми їм кидаємо вог, вони нам кидають в ответку. Потім ми їм ще раз кидаємо, вони починають на нас обіжатись і стріляють зі всієї стрілкотні, що мають. Я вам, сука, хочу стріляти. Єбать, тут задиміло, нахуй. Сьогодні ми відправимось на позиції 3-ї роти 2-го штурмового батальйону. Відправимось для того, щоб стріляти росіян. Ми самі будемо заходити на позиції? Думаю, куди. А? Думаю, куди. Щось ви занадто чисті прийшли. Так ми ж почистилися, помилися. От дивись, оце командир прийшов. Грязь. Оце справжній воїн. А ви прийшли чисті, хлопці. Та ладно, друже, я шуткую. Та що, будете брати кабачки? Та можемо взяти один. Це один? Да. Ну вас же ж двоє. Якщо, що, пішки? Типа ні. Ні, ти що, не варік вас забиранять нахуй. Помінявся пост. Ага. Хтось може почув, хтось комусь не передав. Вийшов тіп, який був поранений ще 17 січня. Він перший раз тоді вийшов на пост. Тут ніхуя не знає. Ну перший раз тоді вийшов на пост. Виходить. Говорить, смотрю, підери лезуть. Я давай будіть этого. Цей з просоння встає. Підери, блядь. Давай вже їбашить, а потім виходить на рацу. Ну, сняв би вас нахуй. Ну, хуйово було б. Увага всім постам, увага всім постам. Рухається 2 олівця. Олівці гарні і поки ще в здравому гуморі. Дай, будь ласка, доповідь, з якого азимуту працює СПГ. І коли закінчиться обстріл, я відправлю 2 олівців. Погнали. Тут заебались трохи? Ні, Налево аккуратно. Вы если будете идти, то перебежками. підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповсюджуйте це відео. І якщо ви ще не оформили платну підписку, то оформіть платну підписку, тому що платна підписка це додаткова броня, додаткове озброєння, додаткове оснащення для бійців. Підтримуйте. Бачите? Нормально, тут треба постійно теплик. Днем, то есть, Днем можно включать теплый. Ну, он может подойти дома. Типу підери там шастують на губах, це ще. Ну вот они туда в балку могут спускаться. Вот там справа вон кусты, у них там СПшка. Ну, головна задача стоїть тут. Да, вот, Не вот пустити їх наверх. это. Вот, четенько. Тут режимы меняются. Вот, ну, красный днем включаешь, и все красное, поэтому днем лучше. Или белый горячий, или черный горячий. А ночью лучше красный включить. А у нього є тут зум, кратність? Да, зум вот 4х. Сейчас я на максимальную поставил, а ночью ставишь минимальную, и вот так. Лице не світило. Да, вот так метров 10 уже к тебе подходят, тогда уже видно, что что-то светится вот спереди, если. А так, ну, если дальше, то свет рассеивается, тебя не видно. Ну і плюс ось тут відразу в них СПшка прямо на цих кустах. От прямо ці от густі кусти, чуть далі, от там буквально метрів буде, мабуть, 20, там вже у них СПшка. Ну, даже отсюда, братан, видно, что типа кусты, и за ними прям черное тепло какое-то. Ну, кстати, когда еще были там такие без опыта, мы толком никто не умеет пользоваться, то там может какой-то кролик бежать, типа, Да? далеко. Ну, например, близко бежит кролик, а тебе кажется, что это далеко бежит тип, короче. И это бывало, пацаки там по кроликам, сука, ГПшек насыпали. А у кабанов такой прикол, что они идут как в линию, то есть у них расстояние между ними одинаковое. Тримай дистанцію. Дистанцію тримають, чувак, це піздець. 7 метрів. Дивишся в них, ну не 7 метрів, ну блін, ти викупаєш. Командир групи просто говорить. А так все заїбісь, коротше. Ну поки тихо можете перебігти, нормально. Поки тихенько можете собі спокійно. Давай, вперед.
Миколайко прийшов. Подарунками. Це не американський Миколайко. Тримай подарок. А у вас то що як? Нормально. Приїхали сьогодні дуже весело сюди. Да, я чув. Тільки приїхали, Емко зупиняється, зразу прильотик СПГ раз, недалеко. Бачиш, тут коротше цей підер насипали цим кумулятивними. Сухий окоп, це просто лухурі, понімаєш? А так тепер, що ти додай до сухого окопа, гарна погода, що можна легально вбивати підерів, так взагалі получаєш задоволення страшне. А ще коли пташку піднімають, знаєш, що це, типа, сидиш по рації, кажуть, ну, наша пташка літає, чесно, знаєш, я багато бачив, хто так, типа, хочеться, знаєш, сісти, закурити сішку, і такий ти знаєш, що все, от зараз буде все тихо і спокійно. Типу, от, блядь, от дронщиків люблю наших, ну, матюкатися можна? Пізда як. Тут мій товариш, я не знаю, чи можна буде фотку вставити. Коротше, присилає мені фотку, довольний, з Максимом. Типу, каже, старий, диви, що нам передав. Максим на водянці. Я такий, типу, знаєш, кажу, ну, блядь, Карл, ну, Максим, АРка. Тип на АРку похер, типу, поняв, там, Емки, типу, це все. А тут Максим, типу, їбать, побєда, все, ну. Поціновуєш, знаєш? Та які Як ціни? декому подобаються молоді дівчата, а декому, типу, знаєш, поціновуєш мілф. А є, знаєш, Мілф гілфи, Хантер. а є гілфи. Знаєш, що такі Ні. гілфи? Ну, мілф як розшифровується? Mom, I'd like to fuck. Та. А гілф це Granny, I'd like to fuck. О, блядь, давай не треба, оце вже не треба. Ні, просто якщо йому подобається Максима, то це вже не мілфи, а гілфи. Да. Знаєш, це вже збочення якесь. 15 хвилин мені осколок в руку, і я зле йду з позиції, що я була класна боячка, поняв. Типу, взагалі, я так тащився, ми там, поняв, насипаємо, там кричимо, типу, гонимо собі, там підери пробують щось відстрілюватись. Коротше, мені попадає осколок в локоть, я такий схарений, типу, ах, блядь, типу, пішов. І, коротше, а потім втік з госпіталю. Сюди? Да. Та й правильно, Там, нахотів. та, Його, він же ж просився на боячку, його там хотіли перевірити, чи взагалі в нього з головою все нормально, що людина в госпіталі не хоче лежати, я до хоче лікаря, назад в окоп. я до лікаря кажу, випишіть мене, будь ласка, чим пошвидше. Він такий, типу, ага, я зрозумів. Каже, через півгодини приходить психолог, каже, пішли зі мною. Пані, я з нею поговорив, я розказав, яка тут двіжуха, які тут тіпи, що тут відбувається. Вона каже, та ні, він нормальний, просто, знаєш, сильно вмотивований, типу, можна відпускати. І мене десь на днів 5 швидше випустили. І з ним пішла. Розказав, які тут типу як до того охуєнно. Сказала, ну його все, блядь. Їбісь воно понад усе і пішла з гріші. Знаєш, ви всі і по дорозі всім кричали, що ви тюбіки, пішли на війну. Бля, там що, Макар насипає, да? Та ні, він, поняв? Він їх драконить Так, просто. коли ж було як, типу, ми їм кидаємо вог, вони нам кидають в ответку, потім ми їм ще раз кидаємо, вони починають на нас обіжатись і стріляють зі всієї стрілкотні, що мають. Ну і ми собі так визначаємо, поняв, де їхні точки, льошки і тому подібне. Тобто, скажімо, це наша така тільки що придумана тактика. А зараз, типу, поняв, ми типу кидаємо, вони, коротше, чи дауни, чи що, чи обіжені вже на нас, поняв, не хочуть ответку кидати. І нам, типу, ну трошки скучно, треба, напевно, йти щось копати. Ну, я думаю, що от десь до вечора ми їх роздраконимо. Там такое белое деревце есть, понял? Да. Выкупаешь, да? Да, Чуть да, правее от него. Да, чуть правіше і далі. Тут так давай десь. Тільки їбашиш, нахуй, дивись, там така пилюка, блядь, все пішло, блядь. Хоч до оператора питаю, все нормально? Так, заєбіть. Американська ігрушка, дуже весела, мені подобається, але я хочу цю шестиствольну дуру. А сюди на 100 метрів, да? Типу, валити, коротше. Ну туди ні, навіть чуть менше, скільки десь 70. водку просто 70, да, кидаєш просто. Ну, бачиш такі от ті два, такі ворота, типу дві палки стоять. Угу. І туди можна закинути. Хочеш кинути? Так, да, можна. Коротше, сюди запихаєш, воно звідси стріляє. Тут ще ручка рухається. До речі,
До речі, можна зняти приклад, тримаєш, будь ласка. І я, коротше, цю штуку поняв собі як під ствол. І я типу, можу собі поставити на клаш і ходити як з під стволу. Саме головне, перед тим як запхати, то плюнути, змастити і можна убивати. Задалеко. Ой, дуже задалеко. Ну ладно. Блядь, скучно, я кажу, ночі, блядь, обідались на нас чи що. Це навіть не інтересно, блядь, ну як так? Дивись, я без приколу на повному серйозі можу сказати, якщо ти не хочеш нормально навчити стріляти з подствола, чи совєтського, чи америкоса, блядь, і реально, і грайте, задрочуйте в сталкер. Ну я вам клянусь, я на сталкері навчився стріляти, хуль ти тікаєш звідси. Блядь, хочеш щас скину, блядь, куди скажеш? Давай. Бо я не вірю ще. Дивись, я щас без прицелу. На страхань. Я буду без прицелу кидати. Давай сюди по підерам, от сюди, в посадку. Дивись, зараз перед посадкою попаду. А? Сталкер, блядь? Сука, сталкер, блядь. Григорович, мені Сталкер 2 безкоштовно дайте. Львів'яни. То стріляємо. Є, хорош. Ще нормально. Хорош. Да? Да. Працюємо на нуль. На нуль, азимут тут. Вийде. Ще далі? Це хто веде? Це вони хуярі, так? Да? Влада всім бортам підняти нашу пташку. Вони рухаються в балки, да? Старий? Да. Хлопці, прикрийте зараз, будемо працювати осколковим з РПГ. Макар, ти будеш куди працювати? На далі. Єбать, тут задиміло, нахуй. Всі цілі? Так. Ну що, підери, сосать? Всі цілі. Да, все нормально. Передавайте туди. Треба почистити. О, свистить нормально. Це передавай. Це заповнити, пацани. Кулемета насипали. Кулемет? Так. Я ж дав магазини, щоб заправляти. Да, там я передав. Ще один. У мене нема тут цинку п'ятьох. Я вам, сука, спочатку стріляти. С РПГ еще работать будем? Поки ні. Поки стоп. Ну, у мене, звісно, тут чисто може щось лишилось. Держайте всі магазини, отут ще є ленти на сім'ят. Влада всім бортам. Зараз буде підтримка нашого молодшого брата. Як? Потненько. Нічого, працює. Тупо як в комп'ютерній грі. Ніби в комп'ютерну ігру граєш.
Тільки сейва немає. Водичний рюкзак підготувати обов'язково. Після, мені, будь ласка, доповідь, що ви відпрацювали та яка кількість. Хочете прикол? Хочете прикол? Сиділи, чекали, блін. Русські, як вам такі приколи? Блядь, нон-стоп землею. Відчую весняний смак. Вони ж з горба відкрили по нам вогонь. Ну, тут попри посаду. Вони йшли. Вони, походу, коли ми відкрили вогонь в їхню сторону, нормальні плотно, вони спустились в балку Ага. і попробували по балці вже просунутися. Походу у підерів теж, типу, перезарядка, знаєш? Типу, вирішили собі перезарядитись. А що це вони? Йобнуті? Самогубці? Як казав Гріша, блядь, підерів і тактика підер. Я стріляв, блядь, я так чув. Ти? Ну поняв, чув, як з глушака так. А, каже, як солянку зарядив. І мені, коротше, поняв, так я чуть злетів, і я починаю по мішку лупити. Мені мішок розлітається, я такий, все, пізда мені. Я думав, що я вмер, але я вижив. Але в мене там мішки мені мішали, я, блядь, в такій позі, я просто, розумієш, в Камасутрі такої пози немає, як я з Пекача навалював. Це просто підставлю. Війна. Приходьте на війну, тут файно, вчитесь нових поз, нових звуків і масу хороших вражень. Масу хороших вражень. Приходьте на війну, на війні цікаво, на війні ти одразу розвиваєшся і ментально, і фізично, плюс дух завжди український, козацький. Ми з Грішою, можете обняти? Ми з Грішою львів'яни на війні, а могли би сидіти в Польщі. Сьогодні був прекрасний день, товариство, сьогодні був хороший день. Сьогодні була перестрілка з підерами. Я впевнений, що ми перемогли.